Про довге та щасливе життя мріє кожен. І тут на допомогу має прийти медицина. А 2021 оголошений роком охорони здоров'я в Запорізькій області. І депутатська комісія новообраної облради саме з цього питання першою зібралася, аби вирішити проблеми, що заважають запорізьким лікарям і пацієнтам надавати і отримувати належну допомогу. На першому у цьому році і взагалі в оновленому складі засідання комісії обговорювали дві головні теми. По-перше, ремонт двох запорізьких підстанцій швидкої допомоги Хортицького і Заводського районів. Фактично власником цих комунальних установ є обласна рада, але володіє майном міська. Питання його передачі з балансу міста стоїть з 2018-го. І на сьогодні проблема майже вирішена. Окрім цього, запропонували зарезервувати 16 мільйонів гривень з обласного бюджету на капремонт цих підстанцій, а також виділити гроші на оформлення 17 автомобілів швидкої, що мають прибути у січні. Обласні державні адміністрації видалять передбачити для сплати збору на пенсійне державне страхування в 2021 році для набуття права власності на спеціалізовані автомобілі швидкої допомоги в суму 1 660 000 000 гривень. Друге важливе питання порядку денного – робота обласного бюро судмедекспертизи. Облрада минулої каденції, зокрема депутати фракції «Нова політика», домоглися безоплатної передачі нерухомого майна для забезпечення статутної діяльності комунальної установи. Йому надали будівлю на Оріхівському шосе. Для її реконструкції минулого року було передбачено 10 мільйонів гривень, та ці гроші пішли на боротьбу з ковід. Зараз друга спроба. Передбачити 10 мільйонів гривень на проведення першочергового етапу проведення капітального ремонту будівлі, яку ви отримали. Також на засіданні запропонували закласти у бюджеті на поточний рік близько 1 000 000 гривень на безкоштовний скринінг для всіх запорізьких новонароджених, що дозволить завчасно виявити вроджені захворювання та запобігти їхньому розвитку.